Доброго дня. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. 53% ліфтів багатоповерхівок у Хмельницькому відпрацювали свій термін у 25 років. В обласному центрі нараховується 1300 ліфтів. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, після гарантійного терміну проводиться обстеження ліфтів та надається експертний висновок щодо його подальшої експлуатації та обслуговування. Якщо ліфт не може далі експлуатуватися, то дається негативний експертний висновок, і відповідно після цього експлуатуюча організація його зупиняє. Якщо ліфт підлягає ремонту, в експертному висновку прописують, що саме треба в ліфті зробити, замінити, щоб ліфт далі працював. Минулого року обстежили 300 ліфтів, у 126 зробили капітальний ремонт. На це з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень, каже Василь Новачок. То були різні капітальні ремонти, десь то замінювали редуктора, десь замінювали канати, десь двигуни. І відповідно на всіх, практично на всіх ліфтах було продовжено термін експлуатації десь на 2, десь на 3, десь на 4 роки, після чого, після закінчення цього терміну експлуатації, знову ж таки проводяться експертні огляди. Цього року на ремонт ліфтів з бюджету міста виділять 5 мільйонів гривень. У цю суму також закладені кошти на проведення експертного обстеження ліфтів та проектно-кошторисну документацію, каже Василь Новачок. У разі потреби додаткового фінансування питання виноситимуть на сесію міської ради. 5 об'єднаних територіальних громад Хмельниччини – Колибаївська, Летичівська, Лісогринівецька, Новоушицька та Старосинявська – у числі 30 ОТГ України з 6 областей братимуть участь в ініціативі «Вдосконалення системи цивільного захисту в об'єднаних громадах» за програмою «ЮЛІД» з Європою. Ці ОТГ відібрали зі 147 претендентів, повідомляє проєктний спеціаліст в Україні від Асоціації добровільних пожежних команд Польщі Артур Гросман. За його словами, ініціатива впроваджується спільно з Асоціацією добровільних пожежних команд Республіки Польща з навчанням українських пожежних у Польщі з урахуванням кращих європейських практик та з залученням міжнародних експертів. Проект офіційно стартує 30 січня і триватиме до кінця жовтня 2019 року. За словами Артура Гросмана, такий досвід може бути корисний громадам України. Я хочу нагадати, що самі тільки Польщі, яка і пара за меншою за простором, в Польщі є 700 тисяч добровільних пожежників. Тобто це великий рух, який славиться великою активністю в громадах, особливо маленьких, особливо віддалених, особливо сільських. Керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександр Гулько каже, в Хмельницькій області, зокрема в Дунаєвецькому районі, такі добровільні пожежні команди створені в 2017 році та працюють. Міжнародний досвід вивчається, як і головним управлінням питань надзвичайних ситуацій, в сусідній Польщі переймається і напрацювання впроваджується в нас на Хмельниччині. В області триває робота щодо створення місцевої пожежної охорони, так і добровільних пожежних дружин. На даний час в області зараз діє 84 добровільні пожежні дружини та 90 підрозділів місцевих пожежних команд. Ця робота надалі триває і якщо всі населені пункти будуть забезпечені власними пунктами добровільних пожежних дружин, пожежна безпека громад стане більш безпечною. В Дунаєвецькому районі відбувся запуск першої в Україні мережі добровільних пожежних дружин. У 38 населених пунктах району, тобто в кожному населеному пункті запрацювала пункт добровільної пожежної дружини. Загалом за 2018 рік в Дунаєвецькому районі виникло 47 пожеж. З них 24 пожежі було ліквідовано із залученням членів ДПД. Так, завдяки оперативному і вчасному залученню особового складу ДПД вдалося врятувати від знищення вогнем приміщень, транспорту та майна на суму понад 4 мільйона гривень. 705 шлюбів в області зареєстровано за минулий рік в рамках дії пілотного проекту «Шлюб за добу». Про це повідомляє начальник Головного територіального управління юстиції Хмельницької області Віктор Худняк. За його словами, даний проект запроваджений у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. У 2019 році ми плануємо і наші сервіси, такі цікаві, як «Шлюб за добу», «Стосу по новому будинку», продовжувати розвивати
на творчому креативному рівні. Зокрема, ми, якщо ми говоримо про 14 цього року, День закоханих, то в нас буде проводитися акція, яка називається «Кохання поза часом». І, зокрема, драці в містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Волочиськ будуть працювати до 24-ї години. І тому кожна закохана пара, якась романтична, може одружитися навіть увечері в якихось гарних, цікавих локаціях і цікавій атмосфері. Нічна екскурсія «Богемне життя» відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Захід організували працівники науково-просвітницького відділу з нагоди Дня студента, розповідає наукова співробітниця Хмельницького обласного художнього музею Аніта Немет. Та додає, участь у заході візьме хмельницький музикант, який створює електронну музику. Ця екскурсія буде про не просто художників, які представлені в колекції та експозиціях в наших залах, а і про їхнє студентське життя. Тому що насправді більшість речей, які відбуваються важливих у творчості багатьох художників, вони відбуваються саме під час навчання. Тому ми розповімо більше, ми для цього спеціально підготували якісь цікаві біографічні довідки і розповімо про це нашим відвідувачам. Колекція монет Національного банку України стала експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це розповідає заступник директора музею Тетяна Смолій. За її словами, це три монети, присвячені створенню Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Колекція монет Національного банку України присвячена подіям визвольної боротьби українського народу за власну державність. Монети ювілейні, присвячені створенням Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Учасники боксерського турніру в Хмельницькому пам'яті Євгена Кужельного сьогодні продовжують змагатися. У чоловіків сьогодні півфінальні бої. Серед жінок у фіналі боксували дві пари спортсменок у вазі 64 кілограми – це хмельницькі спортсменки. Чемпіонкою стала Вікторія Вітко, яка перемогла в заключному бою Марії Лусте. У категорії 69 кілограмів фіналістками стали вінницька і тернопільська боксерки. Завтра ж, повідомляє президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков, паралельно з турніром Кужельного в Хмельницькому розпочинається і чемпіонат області з боксу серед юнаків і дівчат. Хмельницькому осередку практичної стрільби Федерація України дозволила у 2019-му провести Кубок та Чемпіонат України. Керівник Хмельницького осередку Олександр Воробйов повідомляє, проведення двох національних змагань стало можливим завдяки здобуткам місцевих спортсменів у 2018-му. За його словами, на останніх всеукраїнських змаганнях команда з 10 чоловіків у стрільбі з карабіну посіла друге місце, пропустивши вперед киян. Третє командне місце посіли одесити. Загалом дві команди хмельничан здобули 1500 очок, а п'ятеро спортсменів виконали нормативи майстрів спорту України з практичної стрільби, в їх числі і Олександр Воробйов. Чоловічі баскетбольні команди, учасниці Хмельницького кубку Дроздова, відпочивають до весни. Канікули такі вимушені, повідомив головний суддя змагань Юрій Тришпет через холоднечу в спортивних залах. Команди завершили зустрічі першого кола турніру і, за попередніми даними, лідирує баскетбольний клуб «Новатор», після якого команди розташувалися в такому порядку – Хмельницький національний університет, «Метеор», «Феміда», «Мохіто» та «Дідібао». Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині.